1 червня у селі Пилипець на честь Дня захисту прав дітей волонтери благодійного фонду «Боржавська надія» влаштували свято для маленьких переселенців. Розважальна програма була насичена різноманітними іграми та естафетами. Також малеча піднімалася на канатній дорозі, запускала повітряних зміїв та веселилася разом з аніматорами. Вирішили провести свято для дітей, бо діти – це наше майбутнє, це найважливіше. І так, зараз дуже складний час, але діти мають відчувати щастя, а не постійну біль та страждання. Зараз у нас на території перебувають, тут в Пилипці перебувають діти з Бахмута, щастя діти, і для них ми організували саме цей свято. На свято завітали особливі гості, щоб привітати підростаюче покоління. Безумовно, життя кожного українця змінилося у зв'язку з російським вторгненням. Але, тим не менше, це не має відображатися на дитячих усмішках. Я щиро рада відвідати такий захід. Я вважаю, вони надзвичайно важливими, організація таких заходів є надзвичайно важливою і в житті нашої громади, і в житті дитини, яка присутня на цих заходах, і також, без перебільшень, можу сказати, що в житті країни. Тому що з таких маленьких заходів формується у дітей світогляд. Атмосфера свята була теплою та радісною. Дітям подарували незабутні емоції, якими вони поділилися з нами. Враження те, що такі люди такого гарного зробили дітям праздник. І мені теж сподобалося, що вони зробили, вони дуже старалися. І мені теж сильно сподобалося. Грали сильно, пускали змія, мені це дуже подобається. Ми дуже цікаво грали, були різні конкурси, нам дуже сподобалося. Багато емоцій, просто неперевершено, краса просто захоплююча. Ми тут перший раз, тому емоції просто зашкалюють. Так. Під кінець святкового дня волонтери з благодійного фонду «Уніта» привезли гуманітарну допомогу вимушено маленьким переселенцям. У цей дуже складний для України час діти, як ніхто, потребують нашої допомоги. Благодійний фонд «Боржавська надія», вони роблять дуже велику справу. Вони взяли на себе відповідальність за дітей, які залишилися без батьківської турботи. Наш благодійний фонд «Уніта» на чолі з нашим засновником Кодецьким Валерієм Івановичем з першого дня війни Росії проти України допомагає усім людям, які потребують. Сьогодні ми привезли в дитячий будинок, яким опікується «Боржавська надія», невеликі подарунки для дітей в честь Міжнародного дня захисту дітей, а саме ми привезли речі, ми привезли дитяче харчування, засоби гігієни. Тобто, ну, такі найбільш необхідні для повсякденного життя речі. Ми надалі будемо намагатись допомагати фонду всіми можливими засобами, бо ми віримо, що діти – це майбутнє країни, незалежної і процвітаючої України. І ми хочемо, щоб життя цих дітей, воно стало трішки щасливішим. Директорка благодійного фонду «Боржавська надія» подякувала за підтримку та допомогу дітям, які цього потребують. Ми дуже дякуємо благодійному фонду «Громадська солідарність УНІТА» за надану благодійну допомогу. Вони привезли сьогодні нашим діточкам одяг, речі, продукти харчування. Я думаю, діти будуть задоволені. За рахунок організації таких заходів, душа кожного малюка наповнюється теплом та любов'ю. Тому з'являється впевненість у нашому майбутньому, адже ці почуття рухають світом та надихають творити добро.